Бюджет Миколаївської області на 2019 рік прийнято. У Миколаївській міській раді триває третє пленарне засідання 49-ї чергової сесії. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. 39 голосів «за», 2 «проти» та 2 «не» голосували. Депутати обласної ради затвердили бюджет. Сьогодні відбулась 24-та позачергова сесія Миколаївської обласної ради, 7-е скликання. В порядку денному 43 питання та ще 3 додаткових стосовно депутатських звернень. Засідання сесії розпочалось на 40 хвилин пізніше анонсованого часу – об 11:40. Кількість депутатів, які зареєструвалися – 47. До питання під номером 28 про затвердження обласного бюджету в залі залишилось 43 обранці. За 39 рішення прийнято. Більшістю голосів бюджет області прийнято. Дохідна його частина в 2019 році складатиме 6 мільярдів 135 мільйонів 902 тисячі 982 гривні. Це враховуючи і місцеві надходження, і трансферти з державного бюджету. Бюджет має багато плюсів. Я хочу сказати, що бюджет направлений на підтримку, перше на підтримку медицини. Бюджет направлений на підтримку спорту, на підтримку освіти. Головні соціальні аспекти, головні пункти бюджету, які дійсно влаштовують, ви кажете, мене як голову обласної ради, і я думаю, що підтримані були депутатами. Якщо ви бачили, як ви не казали, бюджет був підтриманий більшістю депутатів. Більше про те, як депутати приймали фінансовий документ області в наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. Сьогодні, 21 грудня, у Миколаївській міській раді триває третє пленарне засідання 49-ї чергової сесії. Депутати мають розглянути земельні питання. До 14.00 було оголошено перерву. Після оголошеної перерви депутати так і не змогли зібрати кворум. Також не відбулося засідання бюджетної комісії, яку планували провести у цей проміжок часу. Міський голова Олександр Сінкевич оголосив ще одну перерву до 17.00. Станом на 15.00 зареєструвалося 22 депутати, що означає, сесія неповноважна. Про подальший перебіг подій дізнавайтеся у наступних випусках. Сьогодні у Миколаєві розвели Південно-Бузький, Інгульський та Понтонний мости. Про це повідомили у прес-службі комунального підприємства «Експлуатаційне лінійне управління автодоріг». Мости розвели через те, що з акваторій державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод» вийде буксир Володимир Іванов. Миколаївські рятувальники провели тактико-спеціальні навчання на території собору Різдва Пресвятої Богородиці. Займалися співробітники Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби громадського захисту. За задумом, в підсобному приміщенні дзвонарів виникла пожежа. Охоронець викликав рятувальників. Алло, здравствуйте. Кафедральний собор Лягіна 10. Условний пожар в приміщенні Півчі на второму этажі. Колин Александр, дежурный по собору. В соборі перебувало півсотні людей. На момент прибуття першого підрозділу площа пожежі склала 25 квадратних метрів.
час навчань було задіяно 4 одиниці техніки та 20 чоловік особового складу. Під час проведення занять було відпрацьовано елементи згасіння пожежі та евакуації постраждалих. Також було відпрацьовано взаємодію з адміністрацією об'єкту та організацією евакуації прихожан в соборі. Заняття пройшли на оцінку добре. Після відпрацювання інспектор Центрального районного відділу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області для персоналу храму провів інструктаж та майстер-клас з використання вогнегасника. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському яхт-клубі нагородили кращих спортсменів року та привітали із новорічними святами. Підсумки спортивного сезону 2018 підбили у актовій залі яхт-клубу. Одним з головних досягнень закладу за рік директор Ігор Чеботарьов вважає придбання нового автобусу для вітрильної олімпійської секції. Головне – діти. Діти – це головне. Досягнення того, що просто виховання дітей. Скільки ми і не йдемо, а ми йдемо постійно, виховуючи просто на просто дітей. Діти – це наше майбутнє, це країна, це життя, це все. Без дітей не буде нічого. Ігор Чеботарьов каже, Миколаївський яхт-клуб кращий в Україні. Наші діти найкращі. Ми виїжджаємо на змагання. Миколаївська область виїжджає більше, ніж місто Київ, ніж Київська область. Всі дивуються, чому в Миколаєві стільки яхтсменів. Місто корабелів, напевно. Ось так от. П'ятнадцятирічна Тамара Маковська цього року вдруге стала чемпіонкою України з вітрильного спорту. Дівчина каже, успіхів досягти можна завдяки тренуванням. Допомогли тренери Калинчев Павло Кузьмич, Калинчева Ангеліна Павлівна, допомогли друзі з тренуванням, допомагали, підказували. Тренування взимку допомагають бути в фізичній формі влітку, також допомагали батьки. Тренер Тамари Павло Калинчев каже, спортсмени зростають на прикладах. Головне, тренер вчить менше, ніж вчать старші діти молодших. Головне – виховати хоч одне покоління і потім, щоб вони передавали у спадок знання, досвід, навички, традиції. У нас, слава Богу, з цим поки добре, скажімо. Відмінно не будемо говорити, але добре. Є завжди старші хлопці, які можуть пояснити, розповісти, підсказати. Театралізовану виставу юним яхтсменам показали студенти одного з миколаївських вишів. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв, на YouTube-каналі та слухайте на хвилях українського радіо Миколаїв. Частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам гарного вечора, побачимось о 19:00.